Ялинка свідомих водіїв вперше засяяла сьогодні в обласному центрі. Засвітили її хмельницькі патрульні, представники громадських організацій і власники автівок, котрі вважають себе законослухняними кермувальниками. Майже 80 водіїв утворили із легковиків новорічне дерево висотою 70 метрів. Машини – ялинкові гілки, а поліцейські автівки сформували зірку на верхівці ялинки. Поліція з народом, поліція з громадянами. Такий спосіб, такою ялинкою ми хочемо привітати зі святами і нагадати про правила дорожнього руху. Кожен, як буде слідкувати за собою особисто, не буде показувати інших, а сам дотримуватись правил дорожнього руху, то все у нас буде добре. Хмельничанка Анна за кермом півтора роки. Каже, чоловіки на дорозі значно відповідальніші. Втім, вважає, безпека залежить не лише від водія. На мою думку, свідомий водій – це людина, яка… яка може передбачити ситуацію на дорозі, і це головне. Як між чоловіками є водії, які не довчились, так і між жінками є водії, які не довчились. І так само між жінками є професійні водії, так само між чоловіками є професійні водії. Флешмоб об'єднав людей, які дотепер не були знайомі. Ми, як завжди, хочемо зробити чимось наше місто цікавішим, гарнішим, веселішим. І такий вид привітання на Новий рік – це буде новинка для нашого міста, і я вважаю, це гарно, правильно, і так воно має бути. Оця атмосфера, да, коли ми всі тут знаходимося, ми всі щось разом робимо, люди, які один одного взагалі не знають. Це цікаво, це весело, це святкова атмосфера. Ініціатор флешмобу Михайло Золотарьов стверджує, таку ялинку видно навіть з космосу. За один день зібралася велика кількість людей, всі виявилися дуже чемні, дуже веселі. І тут є і поліція, і машини на литовських номерах, і машини на українських номерах, і на польських. Але всі в цей день хочуть святкувати, побажати один одному добра, багатого столу, і щоб нам всім було добре в наступному році. Ірина Аріон, Іван Мовчан для інформаційного випуску.